Бичківський медяник – традиційна весільна випічка Рахівщини, старовинний рецепт якої передається з покоління в покоління майже 700 років. Це своєрідний оберіг для подружніх пар. Унікальним його роблять орнамент із закодованих елементів, що нагадує гуцульську вишивку. Кулінарний шедевр першим презентували від Закарпаття у рамках проєкту «Таємниці України для тебе. Просто небо у скансені в Ужгороді». Має бути обов'язково 4 ромби. Так як вони символізують хрест, вони мають той хрест на хрест, тому що це якби йде перший оберіг. Решіточки, огорожі, це також іде як оберіг. Червоні крапочки обов'язково мають бути на медянику, то як іде як від з уроків, так як надівають червону стрічку на руку дитині. Цей рецепт там входить більше 16 інгредієнтів. Він надзвичайно запашний, надзвичайно смачний, може витримати дуже довго в такому вигляді, в якому ви його бачите. Здавна він славився тим, що випікався спеціально перед весілля, на весіллі з ним були також відповідні урочистості і символізував достаток, благополуччя, затишок, ну і сімейний рід. Крім рецептів автентичної української кухні, проєкт передбачає збір інформації про народні ремесла та легенди, історію створення населених пунктів, цікаві розповіді про історичні та культурні пам'ятки. До процесу залучатимуть якомога більше громад, аби створити єдину базу даних нематеріальної спадщини України. Закарпатцям є що розказати, є чим здивувати Україну. Залучимо всі голів ОТГ, всі наші території, громади, для того, щоб яким чином мати і промовцію, можливість їх прорекламувати, будуть обов'язково призи. А саме головне те, що ми напишемо велику книгу про Україну, в якій перші місця, які займуть в кожній області України, це страви, це легенди, це ремесло, будуть записані велику книгу, яка буде зроблена з ручного паперу, спеціалізованій з ручної дерева обкладинки, і буде запрезентовано ведучі бібліотеки світу, бібліотеку Ватикану, і туди повезуть наші діти, діти учасників АТО. Показуємо, що це велика наша єдина країна, і коли там політики шивають дорогами, ми теж політики, але ми хочемо їх шивати культурою, нашою самобутністю, і все те, що нас показує, що які ми всі індивідуальні, але ми всі разом українці. Обирати найкращих у своїй номінації буде всеукраїнське журі, до складу якого увійдуть представники з усіх регіонів країни. Від Закарпаття Федір Шандор. Тестуватимуть і вивчатимуть конкурсні роботи під час експедиції «Відомі українці», що долучилися до проєкту. Доїжджаєш до якогось села, доходиш до бабулі і готуєш щось абсолютно унікальне. І потім у тебе такі очі, а чому це не знає вся Україна? Потім ти дивишся, десь льон, а ти думаєш, а чому це не вміють всі? І насправді 21 вік, але у нас нема, як спільного ДНК нації, от якоїсь, якщо хочете, бази, хоча це технічне слово, рецептів, промислів. І ми дуже хочемо зробити поштовх, причому абсолютно по всіх регіонах України. Очікують на мільйон учасників. Крім Ужгорода, вже презентували проєкт в Івано-Франківську та Рівному. Попереду Київ та всі регіони України, в тому числі й окуповані. Після впорядкування унікальні ідеї переможців будуть представлені не тільки в книзі, а й у відео на різних мовах для поширення. Також будуть створені інтерактивна виставкова експозиція, міжнародна онлайн-платформа з даними про митців і цікаві історико-культурні та гастрономічні маршрути. Під назвою «Зустрінемо, розкажемо, навчимо, пригостимо».